Друзяки, привіт! На минулих відео наша квіточка народилася в контурній різьбі, а потім ми її реінкарнували в вигляді плоскорельєфної, такої легенький, плоскенький рельєф. Зробили її в такому рельєфчику плоскенькому. От. А цього разу от, прийшла думка продовжити такі, скажімо, ну, експериментами не назвеш, в принципі, але такі якісь такі рухи. Я думаю, вам буде цікаво побачити той самий елемент, тобто один і той самий елемент в виконанні різних технік. Тобто в різних стилях, в різних видах різьби, скажімо так. Тобто ми почали з контурної різьби, самої простенької такої, просто навели лінії, то було в попередніх відео. Кому цікаво, може знайти, подивитися. Потім ми перейшли в такий плоскенький рельєф, нічого не міняючи, просто на базі контурної різьби, контурного елемента, ми якби взяли і виконали в іншій техніці. А цього разу прийшла думка ускладнити той момент. Ну, тобто ми рухаємося далі, ми хочемо розвиватися. От. І ми зробимо квіточку цю ж саму, ще трошки в іншому ракурсі, в іншим стилем, трошки ускладнимо. От. Складність буде полягати в наступному. Ну, по ходу побачимо, по ходу відео. А сьогодні я хочу показати просто, нам треба, ми вже, в принципі, тут нічого чіпати не будемо, тому що ми тут вже пошліфували наждачкою, тобто тут вже є абразивчик, так і так. Тобто тут, ну, ми вже заглибилися в певних моментах, в певних місцях, де нам не треба було би заглиблюватися. Тобто в наступному поетапності, в наступній, ви побачите, що я мав на увазі. І нам треба цю квіточку перенести на іншу заготовку, тобто цей малюнок. Ну, це важливо. Ми потім собі порівняємо різні вигляди, різні іпостасії. І як це зробити? У цьому відео я хочу показати, як перенести цей малюнок, бо так як ми малювали прямо на заготовці. Звичайно, краще нам малювати спочатку на папері. Потім переносити на заготовку, лишається у вас на папері малюнок і так далі. Ви собі можете далі працювати. От. Але ну, буває всяке, буває, ну, тим більше в такому експромті, навчальному процесі. Я намалював прямо на заготовочці, в тих розмірах, які тут дозволяло. І зараз подивимося, як ми будемо перебивати. Беремо просто таку кальку. От. Можна просто простий папір А4 формату там, чи будь-який. І тут можна, в принципі, просто обвести, так? Можна, тобто, двома варіантами. Можна просто обвести. Бо так як він у нас прозорий, то забирає дуже небагато часу. От. Стебельце. Ми перебиваємо для того, щоб перенести на іншу заготовку. Ми будемо трошечки в іншому ракурсі робити ту квіточку. Ми просто побачите в іншому стилі її виконання. От така, такий от вигляд. А якщо взяти просто листок А4, от просто листок такий, ну там якийсь лежить у вас. І можна таким чином просто перебити. Займає буквально кілька хвилин. І передає максимально точно наші контури. Краще взяти м'який олівець і під якимось кутом.
От наша квіточка перейшла на папір. Ну, ось так. І ми будемо перебивати на наступну заготовку і будемо виконувати в іншому вигляді ту квіточку. Ну, а на сьогодні це коротеньке відео я закінчу. Кому цікаво, підписуємося на канал, ставимо лайки і побачимося в продовженні.